Росія змінила тактику в Чорному та Азовському морях. Тепер в акваторіях противник тримає тільки підводні човни. Це лише на одній локації – порті Новоросійськ. Про це повідомили у Військово-морських силах України. Але звідти субмарини виходять рідко. І для наших морських дронів вони досить складна ціль. Оскільки і виявити їх, і знищити непросто. Отже, як слідом за Росією, тепер ми маємо змінювати тактику в акваторіях Чорного та Азовського морів, як зробити небезпечним перебування ворожих флотилій в Каспійському морі, де їх заховали від українських дронів. А про це далі поговоримо з Дмитром Платенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, пане Олексію, вітаю студію, вітаю глядачів. Отже, напередодні Росія вивела в Чорне море два носії калібрів, загальним залпом 8 ракет, і вперше одразу 3 підводні човни, якраз носії крилатих ракет. Де вони зараз і загалом яка безпекова ситуація в акваторії морів? Ну, ситуація залишається незмінною. Там зараз перебуває 3 підводні човни. Так, це більше схоже на навчання особового складу, але тим не менш навчання особового складу періодично закінчується практичними стрільбами. Тому, в принципі, завжди слід очікувати небезпеки, звісно, від цих одиниць. І ми, в принципі, відповідно її очікуємо. Це, що стосується ситуації в морі. В Азові кораблі тепер відсутні Російської Федерації, бойові одиниці. І надводні кораблі так само залишаються в пунктах базування. Ну, тобто, фактично, вони звели присутність в морі здебільшого якраз до виходів за рахунок підводних човнів. Ну от ви згадали про це. Азовське море дійсно вперше залишилося без військових кораблів РФ. Наскільки я розумію, після ураження парому «Славянин» чи «Славянин», як вона там. Чи помітні, так, саме так. А чи помітні ознаки от того, як саме росіяни намагаються виникнути тепер логічно проблему логістики? До яких кроків вони вдаються? Чи є якісь натяки на це? Ну, я так розумію, що вони ще перебувають в стадії прийняття і планування відповідних заходів, тому що замінити його нема чим, насправді. Тому що фактично це був останній паром такий в Азово-Чорноморському регіоні, тобто у всьому. Так, теоретично можуть спробувати щось звідкись завести, може в обхід Європи через Середземномор'я, це ж не військова одиниця, її навіть Босфор пропустить, ймовірніше за все. Але поки що наразі такої інформації ніякої нема з цього приводу. Звісно, вони ще будуть по інерції якийсь час мати запаси, які до цього туди було завезено. Звісно, будуть намагатися, мабуть, збільшити навантаження на міст. Але, сказати чесно, повноцінної заміни наразі поки що не вбачається. Пане Дмитре, тут цікаво, от в неділю під час святкування Дня ВМФ в РФ у Каспійську, тобто на Каспійському морі, було помічено 2 ракетні кораблі колишнього тепер же Чорноморського флоту Росії. «Амур» і «Туча» – це, наскільки я прочитав, це малі ракетні катери проєкту «Каракурт». Ворог, виявляється, перекинув їх в Каспійське море ще на початку травня. Запитання таке, чи продовжиться цей переїзд флоту у ворога і чи можливий зворотній переїзд? Так, це малі ракетні кораблі, до 8 ракет вони калібр можуть мати на борту. І саме цього проєкту були «Циклон» і «Аскольд», які так само були знищені в Криму. Це, в принципі, загальна серія з 5 одиниць, яку будували для Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації. 5-й ще на стапелях. І вони зайшли в акваторію Азово-Чорноморського для проведення ходових випробувань. Тобто вони ще, наскільки я знаю, до строю не стали, їх ще не прийнято. Звісно, на них вже є екіпажі, звісно, вони вже проходять ходові випробування, які вбачають так само і стрільби, які, до речі, так і не здійснив жоден з цих 4 кораблів досі. 2 з них навіть були знищені до так і не здійснивши ці пускові випробування. І їх вивели, тому що вони фактично ще не добудовані, їм тут, в принципі, нема чого робити. Просто вони сподівалися, що вони зможуть тут ці випробування провести, але ситуація така, що тут і діючому корабельному складу не дуже солодко. Тому так їх вивели там на випробування, на добудову, до опрацювання. В принципі, поки що таких тенденцій більше не вбачається, хоча
Насправді, якби вони мірилися категоріями не імперських амбіцій, а реалії, виходячи з них, то, мабуть, вони б вивели ще кілька одиниць. Тому що такі одиниці, як, наприклад, патрульні кораблі, яких теж вистачає, які наразі не здійснюють ніякої діяльності, окрім того, що знаходяться в гавані, в пункті базування Новоросійськ, і чекають приходу. Але, як бачите, вони обирають інший шлях. Ну, що ти скажеш? Такі собі самураї. Нема цілі, є лише шлях. А, як відомо, найкращим показником імперських амбіцій будь-якої країни, яка має такі амбіції, є військовий парад. От нещодавно був парад на честь ВМФ, оцих російських. От цікаво просто дізнатися, якщо бачили наші ВМС, що там залишилося, що вони показали? Чи є щось в Росії ще грізне, чи вже ні? Ну, там всі кораблі серійні, в принципі. Тут питання не в тому. Нам, в принципі, мало цікаві кораблі, які входять до складу інших флотів. Їх ще три, нагадую, і Каспійська флотилія. Там північний, Балтійський, Тихоокеанський, але це вже інші, грубо кажучи, театри. І там вже протистояння інше. Вони до нашої акваторії, в принципі, теоретично, малі кораблі там можуть зайти через внутрішні води Російської Федерації, але знов таки в цьому нема сенсу. Тому що там у них залишається на зовнішніх периметрах, нас стосується мало, Босфор закритий. Зайти сюди так само вони не зможуть. Що стосується безпосередньо цього параду, ми дуже чекали, звісно, що вони проведуть тут парад. Могли б до нього приєднатися, але такими маленькими одиничками, безекіпажними. В цьому році чомусь вони парад в Чорному морі, там на зовнішньому рейді Севастополя не провели. Дуже шкода, насправді. Напевно, щось сталося. Так. Скажіть, будь ласка, повертаючись до наших, власне, тем, як працює логістичний коридор, чи здійснюється навігація в наших українських інтересах? Ну і що з мінною небезпекою в тій частині моря, яка нас зараз стосується безпосередньо? З цією небезпекою військово-морські сили борються щодня. Ці заходи, вони постійні, і, як ви бачите, вони успішні. Не будемо розкривати подробиць, але новин негативних з цього приводу не з'являлося вже більше року, мабуть. І будемо сподіватися і робити все для того, щоб вони і далі не з'являлися. Тому так, ургентно там перекриваємо ці всі питання, працюємо наявними силами, наявними засобами. Важка повсякденна робота українських військових моряків. Що стосується роботи коридору, так, він працює вдало. Ми наближаємося до відмітки 60 мільйонів тонн, перевантажених цим коридором. Левова частка вантажів, звісно, це зернові українські, це наша агропродукція, це продукція інших підприємств, це надважливо для української економіки. Морський експорт залишається, як завжди, фаворитом і бере на себе більшу частину українського експорту, як і імпорту, насправді, теж. Тому будемо цю роботу і далі впроваджувати, максимально намагатися, розуміємо, 2200 суден відмітку, мабуть, вже пройшли, і це теж дуже показово. Пане Дмитре, хотів ще з'ясувати і для наших глядачів насамперед, у нещодавному повідомленні ВМС йдеться про те, що РФ продовжує вимикати оці системи автоматичної ідентифікації суден. Що вони намагаються приховати досі? В першу чергу намагаються приховати заходи у територіальні води, які є незаконні. Так, є дві категорії. Є деякі іноземні судна, які дозволяють собі порушувати міжнародне право і кримінальне відповідно право України. Їх, звісно, одиниці, ті, що заходять в окуповані порти на Азові або в Криму. І одне з таких суден, як ви пам'ятаєте, нещодавно було затримано Україною, було зібрано відповідну доказову базу, і ми його затримали. І він зараз стоїть відповідно в одному з наших портів. З вантажем, до речі. Що стосується решти випадків, це ті судна, які використовують вони для внутрішнього транзиту росіяни, які, в принципі, займаються лише тим, що вивозять зерно, вивозять метал з окупованих портів Маріуполя, Бердянська, перекидають їх на свої внутрішні порти. Звідки вони вже це продають як власну продукцію,
І так вони вимикають систему ідентифікації АІС, щоб це було непомітно у відповідних програмах, того, щоб не можна було притягнути до відповідальності. Ну, тобто мета лише одна – це крадіжка і приховування слідів цих злочинів. Це от основна мета. Пане Дмитре, дуже вам дякую за ваш час, за ваші коментарі. Як завжди, приємно вас вітати в ефірі. Це, хто ще не знає, це Дмитро Плетенчук, речник Військово-Морських сил Збройних сил України. Я вам зичу за можливості. Гарного дня. Дякую. Дякую, навзаємо. На все добре.